Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і з вами я, Соломія Струс. Сьогодні у садочках і лікарнях Тернополя увімкнули опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу Теплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть включити з технічних причин. У школах опалюватимуть після завершення канікул. Запущена система опалення всіх садочках, окрім трьох, в яких немає технічної можливості. Це у нас дитячий садок номер 10 на Парощука 1, дитячий садок номер 3 на Юності 9 і дитячий садок номер 32 на Бригадна 46. Для того, щоб підключити оцих три садика, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматика безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах. І які школи до нас звернулися, то ми їх запустили систему опалення в роботу. На даний час до нас звернулася гімназія і школа номер 28 і 29. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. Зараз моя колега Анастасія Чучко готує матеріал на цю тему. Дивіться її репортаж о 19-й годині. На Бережанщині сталася аварія. Травмовані водій і пасажир. За боєм та рваною раною грудної клітки госпіталізували 40-річного водія автомобіля ВАЗ. У пасажира автівки травмоване стегно. Обох госпіталізували до реанімаційного відділення Бережанської районної лікарні, повідомила чергова лікарка Марія Шкільняк. За її словами, обидва травмовані у важкому стані. Аварія сталася близько 13-ї години на автодорозі Бережани-Вербів. Між селами Вербів і Лапшин водій автомобіля ВАЗ на повороті не впорався з керуванням. Виїхав на узбіччя та вдарився в електроопору, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Причину автопригоди встановлює слідство. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження відповідно до статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом», повідомив Сергій Крета. 11 із 13 людей, які отруїлися у тернопільському ресторані, виявили сальмонельоз. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, зараз дослідження ще тривають. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Тут лікуються 11 людей з діагнозом сальмонельоз, розповіла завідувачка цього відділення Оксана Кадубець. За її словами, одного пацієнта сьогодні виписали. Стан хворих, а їх є на сьогодні 11, всіх було 12, один вже виписаний зі стаціонару, задовільний. Хворі докінчують антибіотикотерапію і хворі будуть за епідемічними показами до обстеження і виписані зі стаціонару. Наталію Іванейко госпіталізували у п'ятницю, 4 жовтня. Сьогодні вона розповіла про свій стан. Ну, зараз так ніби вже температури не маю, ніби вже. Менше більше можна той. Просто дуже піджелудочно нарушила. Я вчора такий приступ, якби не пані Марія, я не знаю, напевно, би кінці то віддала. То вона зобразила, побігла, взяла нож, бо то все наколола, мені так прийшло. О. Плюс в мене так син отравлений у Львові є, племінник з племінницею і невістка будуча. Всі з отравленням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Наступного дня до лікарні госпіталізували 6 гостей з гострою кишковою інфекцією. 3 жовтня було 11 хворих, 4 жовтня – 13. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми звернулися за коментарем до речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько. Вона повідомила, що на цю хвилину результатів досліджень ще немає. За її словами, представники служби відібрали взірці питної води, продуктів харчування та провели обстеження персоналу. Коли надійдуть результати, їх оприлюднять на сайті служби. 2 жовтня тернопільські правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» у Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням».
22 тернопільських дітей віком від 10 до 14 років проводять свої осінні канікули у пізнавально-відпочинковому таборі «Світ професій». На базі благодійного фонду «Карітас» табір працюватиме 5 днів – з 7 до 12 жовтня з 11 до 16 години, розповіла соціальний педагог «Карітасу» Ольга Аркуша. Про перший день перебування дітей у таборі в сюжеті Анжели Шови. Соціальний педагог Ольга Аркуша ознайомлює дітей з різними професіями. Робиться з допомогою інтерактивної гри та квестів. Викликали, допустимо, Богданку. Її називають якусь там професію. Одну з них, напишу, що хай їм каже. Богданка повертається до своєї команди і має з допомогою жестів, не використовуючи жодного слова, показати, що ж це за спеціальність. 12-річний Мар'ян Іваніцький з багатодітної родини. У нього 4 брати та 1 сестра. Хлопець розповідає про перший день у таборі. Ми нині грали ігри такі, якби до професії, більш такі, якщо яка професія. Дізналися про лікаря, про його тяжку роботу, про пожежника, про шахтаря. Я хочу бути інженером-архітектором. Дається мені креслення. Катерина Янюк розповіла, що у неї є 2 сестри та брат. Дівчинка мріє стати ветеринаром. Сьогодні вона теж взяла участь у грі «Відгадай професію». Ми відгадували професії, нам було неважко. Це були інструменти, які нам вже давним-давно відомі. І ми легко їх відгадували. Та дехто не знав, а хтось знав. Соціальний педагог Ольга Аркуша розповіла про програму пізнавально-відпочинкового табору «Світ професій». Взагалі тема у цього тижня перебування, ми присвятили це все профорієнтації. Тобто діти доволі, можливо, юні, бо 10-14, але в принципі про професію задумуються вже навіть з такого раннього юного віку. І ми вирішили їм в ігровій формі розповісти про професії, які існують. Тобто, щоб вони перевірили свої знання, а також, можливо, почули про якісь нові спеціальності, які є. Ну і кажу, вибрали ігрову форму, бо відомо, що дітям в ігровій формі це все засвоюється, сприймається набагато краще, набагато доступніше. Ми хотіли зібрати тут дітей. В першу чергу кликалися діти із багатодітних малозабезпечених кризових родин, але не лише звідти, але тобто взагалі всі бажаючі, всі охочі віком від 10 до 14 років. Тобто ті діти, котрі би хотіли провести цей тиждень весело, цікаво та пізнавально. Координатор проекту соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю Карітасу Андрій Хрущ каже, у такий спосіб сприяють соціальній адаптації школярів. Та проєкту покращення соціального функціонування молоді і покращення їхніх, скажімо так, певних умов життєвих. І те, щоб діти, які знаходяться в групі ризику, ну, скажімо так, добре в майбутньому могли функціонувати в суспільстві. На даний момент зараз навчальна система працює так, що діти 5 тижнів навчаються і 1 цілий тиждень мають канікулі, мають вихідних. Тобто. І для того, щоб здійснювати добре, якісну роботу протягом цілого дня, а не після навчального періоду, ми вирішили такими інтенсивами працювати, тобто де буде викладатися певна тема одного тижня. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. 30 пенсіонерів, учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та 20 студентів технічного коледжу провели репетицію театралізованого дійства «Українські вечорниці» в Українському домі «Перемога», повідомила координаторка цієї ініціативи Ольга Гордієнко. Виставу готують до другої річниці створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь». На репетиції був наш кореспондент Богдан Буденчук. На репетиції українських вечорниць 75-річний Павло Коваль грає на баяні. Чоловік відвідає соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 2 роки. Настрій в мене капітальний, так що я навіть можу сутку грати, мені не надоїдає. Роль грати, щоб танцювали, співали, така роль, бо я маю мало слів тут. 60-річна пенсіонерка Марія Григоряк у виставі розповідає гуморески. Одна із гостей, яка приходить на ці українські вечорниці. Ну, ще правда, люди ще запрошують почитати гумор, буду читати гумореску, баєчку. Ось. Ну і впродовж цих вечорниць є якісь слова, текст відповідний і танці. У виставі приймає участь 16-річний студент технічного коледжу Владислав Макода. Ми виконуємо роль молоді, яка прийшла до наших бабусь і дідусів. Після репетиції приходжу на позитиві, оскільки дуже цікаво і весело працювати з такими людьми.
Сценарій українських вечорниць писала поетеса Леся Любарська. Вона режисерка театралізованого дійства. Жінка каже, репетиції проводять 3 місяці. Будуть танці, будуть співи, будуть і вареники, і пампушки, і молодь, тому що це єднання поколінь. Тому задіяна молодь і задіяне старше покоління. Будуть жарти, буде гумор, будуть танці. І хочеться, щоб це все принесло естетичну насолоду і радість глядачам. Координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко розповідає, заснували проєкт 2 жовтня 2017 року. Для учасників проводять майстер-класи, лекції, екскурсії. За словами жінки, участь у заходах щороку приймає 300 осіб. Це можливість навіть багатьом спробувати себе в тому амплуа або в тому образі, який раніше вони не могли собі дозволити, або, наприклад, не мали часу на те, щоб зайнятися там театралізованим якимось мистецтвом, або навіть просто прочитати свої вірші. Це є важливо ще для того, щоб показати іншим людям поважного віку, що світ не зупиняється на 55, а продовжується, і дуже багато всякого цікавого, нового можна за цей час ще встигнути навчитися і показати. Нам це цікаво те, що ми вперше на задіяні актори, які раніше не були акторами. Люди, які раніше пробували вже минулого року там танцювати, співати, тепер вони вже активно можуть виходити на сцену, показувати себе і показати тим свою громадянську таку активність, суспільну активність. Виставу покажуть в Українському домі «Перемога» 13 жовтня о 14-й годині. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також не забувайте заходити на наш сайт та Facebook-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі!